Об'явлення Ісуса Христа Отцеві Піо. Наш Господь Ісус Христос об'явив Падре Піо послання суду для третини людства землі. Час мого приходу близько. Мої ангели, покликані до цього завдання, будуть озброєні гострими мечами. Їхня увага буде спрямована проти людей невіруючих та тих, які чинять зло. Хмари будуть утворювати вогняні урагани і потоки лав, що падають з неба на землю. Блискавки, повені, землетруси будуть постійними. Пожежі відбуватимуться в різних країнах і йтиме вогняний дощ. Ця кара настане в дуже холодну зимову ніч. Грім і землетруси триватимуть 3 дні і 3 ночі. Це буде доказом того, що Бог є Господом всього творіння. Усі, хто вірить в мене і вірить моїм словам, нехай не бояться, бо я їх не покину, а особливо ті, хто говорить про це об'явлення іншим для їхнього ж блага, щоб навернулися до Бога і не чинили зла. Я даю вам знаки, щоб підготуватися до цього. Ніч буде холодна і вітер гудітиме, потім почнеться сильний грім, тож зачиняйте свої двері та вікна і не розмовляйте ні з ким поза домом. Станьте на коліна під хрестом і моліться та просіть прощення за свої гріхи. Поки земля тремтить, не дивіться назовні, бо гнів Божий святий і заслуговує поваги та терпіння. Хто не дотримається цієї поради, помре. Хто постійно страждатиме як мученик, помре як мученик і війде в Царство Небесне. На третю ніч вогонь і землетруси припиняться, і сонце засяє на світанку. Ангели в людській подобі зійдуть на землю, несучи дух миру. Це буде величезна радість спасенних людей, які молитимуться Богу з подякою. Хто перебуває у благодаті і шанує пречисту Матір Божу, тому нічого не станеться. Покарання, яке настане, не можна порівняти з будь-яким іншим покаранням, яке було дозволене Богом від початку створення світу. Третина людства загине. Невідкладність кари змушує мене звернути увагу, що ця велика небезпека загрожує всьому людству, якщо вони не навернуться. Ніхто не знає дня і години, коли це станеться. Тільки мій Отець знає це. Пам'ятайте про це застереження, яке я вам даю, і не сприймайте його легковажно, бо небезпека близька. Залишилось мало часу. Треба скористатися цим і не піддаватися та не поступатися злу. Не буде виправдання тим, які не чули цього об'явлення. Небо попереджає вас, хоча людей це не бентежить, але тоді буде пізно. Білий туманний газ з'явиться за ніч до оголошення війни від Будапешта до Нюрнберга, від Дрездена до Рурської області та Калінінграду. З півдня прилетять чорні і сірі птахи з такою силою, що закриють небо. Їхнім штабом буде Санкт-Петербург. Почнеться все з бомби, яка впаде біля церкви в Баварському лісі. І все буде знищуватися, і ніхто не зможе сховатися від цього. У селах і містах будуть різні вбивчі транспортні засоби. Південна Англія та Північний полюс зникнуть назавжди. З'являться нові землі. Будуть знищені також Нью-Йорк, Марсель, Париж, Габсбург і Відень. Країни на півдні від Дунаю не відчують цієї війни. Але хто буде з них дивитися на загибель, їхнє серце не витримає цього страшного видовища. За одну ніч загине більше людей, ніж у 2 світових війнах. Через 3 дні на північному небі з'явиться хрест. За цими тяжкими часами настануть золоті часи. Залишаймося в стані благодаті, без тяжкого гріха, бо ми в лоні Бога, який бажає добра своїм дітям, щоб забрати їх додому в призначений час. Жодне людське розуміння не може охопити глибини моєї любові.
Моліться, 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 моя дорога Мати Марія і святі Янголи будуть вашими заступниками. Благайте їх про допомогу. Христос пообіцяв Падре Піо, що Він ніколи не покине того, хто буде поширювати це откровення та буде особливо піклуватися про нього.